Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у Total War Rim 2. У минулій серії, що ми робили, ми відбивали наступ понтійців на Фанагорію, черговий наступ, вони знову вирішили нас напасти, і тут ще пливе один флот. Не знаю, що вони собі думають, але ми вже маємо тут далекобійні пантери, і це значить, їм смерть буде повна і дуже швидка. У цій серії, я думаю, ми будемо відбивати наступ ось цих от скотеняк, очі змії, або ми самі будемо на них наступати, тут вже подивимося, як воно все піде. Тут ми ще не добудували катапульт, в тушпі, я хотів в тушпі реорганізувати нашу армію, ось це все об'єднати, тут 4 вийшло лише 2, тут дуже великі втрати у них були. І з ними піти на Армосату, а потім і на Трапезунд. Єдине, що там потім доведеться відбиватися від понтійців одразу ж. Тому є сенс, нам ось тут буде закумулювати ще одну армію, щоб висадитися на Трапезунд, наприклад, з моря. Як варіант доволі цікавий. Ця армія, так, ми 2 загони цих зробили. Відразу беремо 2 загони нових. А пращики нам відновляться за 3 хода, ці теж за 3. Ось ці єдине, що за 4, але це не страшно, і цей 4, але це ми не будемо стільки чекати. Це взагалі 5 ходів буде полководець відновлюватися. Ну, там скільки відновиться, стільки відновиться. Ми тут 2 ходи закінчимо, потім висунемося сюди і потім будемо атакувати там. Нам потрібно буде найняти ще одного шпигуна, щоб бачити, куди ми йдемо і на що ми наражаємося. Ну, зараз цим і займуся. Ну, не зараз, на наступний хід. Тому будемо зараз його і завершувати. Ви не забувайте ставити лайк-вподобайки, підписуватись на канал, якщо ви ще не підписалися, і писати свої коментарі. Також в описі до цього відео ви можете знайти посилання на наш Discord-канал та Telegram-канал, а також усі необхідні посилання, якщо ви хочете підтримати канал гривнею. Фракція знищена, тила. Населення нещасливе на Кавказі, це таке. Вірменія, надлишок населення. О, в тушпі можна це от зробити. І поставити наразі ось це от з їжею. Бо в нас печаль з їжею. Понто-Каспійський степ, у нас теж надлишок. Так, теж, тут теж, напевно, поки їжу. Надлишок населення і на Кавказі. У нас сюди надлишки населення. Так, ну тут, напевне, поки не буде. А, ні, можна. Можна і... А, блін. І знаєте, що я? Мені не вистачає тепер золота на агента. Ну, ще тоді хід треба завершувати. Просто я не можу не будувати ті будівлі, бо якщо я їх не побудую, там з'являться нетрі. А нетрі коштують 500 золота на розбирання одних. А це печалька. Так, там 5, в нас теж 5. Але бойові кораблі не так добре палають, як транспортні. Тому поки не будемо рипатись. Хоча цей флот можна... Погнали, зараз побачите, як працюють пантери. Сухенька погода. Ой, добре. Ох, так, і тепер саме класне. Артилерійський корабель стоїть попереду. Ці кораблі ми відтягуємо максимально назад. І ось цей тут. Максимально їх назад відводимо. А ти далі вже не можеш. Ну, нехай тоді... Ось так, от так, все, вони передом туди. Все як має бути. Ось так, і вогонь. Тут навіть немає сенсу використовувати палаючі стріли. Бо палаючі стріли... Ну, палаючі каменюки дуже косі. Тут кораблі ламаються звичайними каменюками. Причому там, по-моєму, 1 чи 2 постріла треба на один з них. Так, наймані кінні застрільники. Отут уже, якщо ти посеред моря їх ловиш, то кіннота також залишається на кораблях. Серйозно? Взяв він не попав? Бумц мінус. Один камінь. І вже мінус. Вже їх менше стало, їх вже
це там 13 було чи 11, я щось не пам'ятаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Їх було 11. І плюс це ще таран є. Та камінь. Десь полетіло воно, коротше, але не... Ні-ні-ні. Стоп. Так, отак. Тут треба вручну їм керувати, куди відходити. Щоб вони задом пливли. Давай, давай, давай. Вони кудись туди шмальнули. Сюди, будь ласка. І таки треба їх більше. Відпливаємо. Так, є мінус. Ну, вони теж плавають і стріляють. Вони як кавалеристи, кінні лучники. Можуть робити дві справи одночасно. Так, там, по-моєму, наймані горці. Чудово, їх треба теж збити, тому що вони метають піки. Ну, метають піки, блін, метають пілами. Дивіться, один корабель вже знищив три транспортника. А з військовими кораблями такий фокус працює трішки гірше, тому що військові кораблі мають укріплений корпус. Але їх теж. Три оцих от метальні кораблі дуже добре знищують ворожих транспортників. І не тільки. Так що всі кораблі універсальні. І при штурмі ворожих фортець теж дуже допомагають. Якщо фортеця на березі, вони можуть обстрілювати ворога і таким чином знищувати вежі, стіни, ворота знищувати, прориватися давати. Ну там, давайте. Бум. Дуже легкий бій. Ну, я б його вам не показував, я б його сам провів, але це демонстративний бій, демонстративний, називаємо це так. Зараз вже можна, наприклад, взяти і ось так ось зробити. Ось так, раз, два, три, чотири. Все. Ні-ні-ні, чувак, чувак. Стріляй. Тут під питанням, чи наші летять і вони втопляться з одного разу, чи ні. Ні, таки з одного. Ага, на абордаж, короче. А як же ж? Своїх пхають, як має бути. Найкращі баталії морські зроблені в Empire Total War. От там прям баталії так баталії. А, добре, я їх зараз дотоплю і ми продовжимо нашу кампанію. Бум! Це... Так, все, полководець пішов на дно. Буль. Краса. О, і зараз ще 1200! Ху-ху! Морські традиції. 1200 золота – це доволі непогано. Так, ви берете швидкість пострілу у всіх кораблів з важкими машинами. Це те, що нам потрібно. А тут нам треба... так, дальність переміщення як флотоводець. Ось це беремо, стратега. Так, тепер на щось мені треба були гроші. На агента, згадав. На агента, на шпигуна ще одного. Так, ріст, захід, едикти про стимулювання торгівлі. Це таке собі. Дохід від рабської праці теж таке собі. Агент армії або поселення. Після вдалої рекогносіцировки. О, дальність переміщення. Прекрасно, беремо. І якраз на наступний хід агент піде в розвідку. Ідеально. Просто ідеально. І ворога розбили, і агента отримали. Кайф! Так, тут у нас дангіани. Ну, це вони забрали ці всі території в... імперії. Що тут була? Не пам'ятаю, як вона. Та й байдуже.
Добре, що ж, знову кінчаємо хід, напевно. Там все зробили, все походили, все побудували, і, в принципі, робити нам більше нічого. Тепер нас атакує вірменський флот. А ми бій приймаємо, але я їх обстріляю своєю катапультою і відступлю. Тому що нас явно менше, тобто нас... так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість на три, тобто кожному з тих кораблів треба знищити два ворожих, а це неможливо. Нам би знищити хоча б один або два ось цих нальотчика корабля. Це реально. Там кілька пострілів цієї катапульти, поки вона буде відпливати дозаду, може зробити спокійно. Якщо все вийде, то ми знищимо раз їх кілька штук, і потім в другому битві їх доб'ємо. Давайте спробуємо. Генерала і інші кораблі ми ставимо дозаду. А цього максимально допереду. І зараз він йде вперед. Обстріляє. Нам би знищити хоча б два цих корабля, я би був задоволений. У них полководець з балістою, це не так. Так, ви можете стріляти? Можете. О, ні-ні, чекайте, то баліста вогняна, чи що? А, може це... А, ні, вогняні снаряди ми не можемо використовувати, бо... А, ні, ми використовуємо вогняні снаряди якраз таки. Чекайте, ми давайте... Бух, гарно, гарно. Давай, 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 чувак. Дотоплюй. А вони палають. Вони палають. Так. Ну, одних обов'язково треба знищити. Ми, до речі, підбиті. Ось це їхній підбив трохи наш корабель, бачите? І ще підбиває. Попадають по ньому. Щоб він рухався задом, треба ось так от клацати прямо позад нього. Так, давайте спробуємо палаючими. Є, мінус один. Нам там ще далеко? Ні, недалеко. Все, куди? Так, ви відходите. Триндець. Наші ряди дрогнули. Все, гаплик кораблю. Але він залишиться, але він не буде мати чим стріляти. Зле. Провал. Буває. Дослідження завершено. Так, на щастя, нас не атакували понтійці. Дуже добре. Так, це нам дасть. Що воно нам дасть? Воно нам дасть корупція в ваших провінціях. Це ми, по-моєму, вже дивились в минулій серії. Так, ми брали ось це. Це нам дасть їжа плюс 3. А це нам дозволить будувати до будинок виноторгівця, таверну і емпоріон. І прибуток від торгівлі виросте. Так, давайте тоді ось це візьмемо. Ага, ось армія йде тут до тушпи теж. Тобто план атакувати з цієї сторони трішки сильно ускладнюється тепер. Але армосат не прикритий. Тобто якщо ми розіб'ємо цю армію, то ми переможемо. Рівно так само, я думаю, як і тут. Якщо ми цю армію розіб'ємо, то ми переможемо. Тепер питання. Беремо... Дві балісти. Вони мали би стояти в обороні. Якщо в нас буде більша армія, ми тут, я її з'єднаю, армію, і гепну по цьому форті, і тоді підемо на трапезунд. Спробуємо так. Так, пацани, ви сюди. І ще одну катапульту наймаємо. Золота в нас маловато вже, але що ж зробиш? Як є, так є. Так, далі йдемо розвідкою. Ну, щоб бачити тут карту, які тут є фракції, можливо, ми з кимось з них зможемо поторгувати. Перси тут ще є. А як по ставленнях до нас? Хто там найкраще ставиться? Спарта добре ставиться і Арверни добре ставляться. Можливо, вони погодяться на торгівлю. Ніфіга. А, хто там ще такий є? Галатія, Тіні, Єгипет. Єгиптом було б добре поторгувати, але вони не хочуть. З Карфагена ми вже торгуємо, кельтики
По-моєму, не хотіли. Я періодично проклацую торгівлю, але ні. Ми, до речі, від торгівлі досить непогано заробляємо. Торгівля нам приносить 1100 золота. Тобто, якби не було торгівлі, ми б зараз мали тільки 300 золота. Тобто, розумієте, що торгівля тут дуже важлива в Другому Римі. Без неї капець як печально все. Так, тут поки нічого. Тут у нас будівля будується. І тут ще треба все перебудовувати, кошмар. Так, у нас є 200 з лишнім золота. Можна тут ще когось найняти, чи не можна? Сокирників можна, в принципі. Вони чудово нам підійдуть, як легка піхота, яка буде маневрувати і обходити з тила, з флангів. І все, ці зараз підійдуть. Ми б їх навіть в чистому полі могли спробувати розбити, тому що в нас купа пращиків і вершників-лучників. Але в нас менше піхоти, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять піхоти в них проти... Один, два, три, чотири, п'ять, шість наших. Ну, в принципі, більш-менш. Ще можна найманців найняти, добре? Як варіант, можемо їх навіть в полі розбити. Завершуємо, напевне, хід. Тут все стабільно, тут все стабільно. Мідія Тропотена стоїть. Ну і все, кінчаємо хід. Набатея і Мідія... Так. Набатея то сильна, і коли вони будуть їх піджимати, ми в них гепнемо і заберемо Габалу і Семендер. Все. Є план. Є прекрасний план. Так, корабель побудований. Підривна діяльність. Там війська найняті. Тепер треба ті війська доставити сюди. Так, нам треба... Ні, так, раз, два. І можна загін пращиків ще туди як додаток додати. І ця армія може на швидкому марші повернутися назад в Ніцхету. Є. А ця армія... Ага, вони не можуть атакувати. Ну, зачекає хід і піде в наступ. Форт буде чудовою ціллю для нашої армії. Єдине, що я б ще найняв один і два загони сокирників. Їх отримування коштує там 47 золота, це копійки, порівняно з тим, що вони нам можуть надати взамін. Тут, до речі, списоносці теж копійки коштують утримування. Вся армія дуже дешева взагалі-то, якщо подивитися. І ті стали фортецею. У нас була б тут облогові машини, ми б вже їх лупили. А так треба подумати. Але я думаю, можна спробувати. Так, що в нас там? Місцева жінка до смерті Місцеві жінки до смерті забили каміннями гарну юну Гетеру. Вони приревнували до її красоти і таланта. Наказати жінок. Афродіта буде незадоволена, що жінка, яка володіє її даром, була так жорстоко вбита. Доля вбивць повинна послужити прикладом для всіх. Принести жертву Афродіті. Якщо ми сподіваємося уникнути гніву Афродіти, доведеться принести великі жертви. Давайте принесемо жертви Афродіті. Так, цього одружити, 35-річного, давайте його одружуємо. Авторитет мінус 2, але хитрість плюс. Піде. Нам головне, щоб вони наслідників зробили. Бо без того якось печально. Так, а Трапезунд хтось прикриває взагалі? Так, Трапезунд прикритий. Ну, столиця як-не-як, 12 загонів і флот. Угу. Тобто Армосат в них вже не прикритий, а от Трапезунд ще прикритий. По їжі плюс 4. Що їм дає плюс 4 їжі? Ану, секунду. Тут мінус 4, тут плюс 4. Тобто, в теорії, якщо ми зараз прийшлемо ще одного агента, ми можемо почати їх морити голодом. Ну, зараз вже давайте дорозвідаємо тут ось це. Щоб було якось більш інформативненько для нас. З ними ми не можемо торгувати, з аріями ми не можемо торгувати. Мідія Тропотена явно не захоче з нами торгувати, після того, що ми їх розбили трошки. І розіб'ємо ще раз, тобто нам не вигідно з ними заключати торгові домовленості. Так, тепер знову ми, напевне, закінчуємо хід.
Це буде правильно. І підемо громити дві армії вірмен. Підривна діяльність в Тушпі. Союз між аріями і дрангіанами. Фракція знищена Родос. Вірменії населення. А, тут покращується. Тут, до речі, дуже дивно, але дуже класно покращується громадський порядок. Нова особливість і ще там щось. Так, ця армія втекла. Втекла вона до Армосата. Не знаю чому. Але дали драла. Ми своїх виводимо сюди. Вони готові до бою повністю. Якщо вони раптом на нас підуть, ми влупимо по них, як має бути. Так, з їжею в нас плюс 10, і ми готові атакувати ось цих от. Прогноз не на нашу користь, але я думаю, ми це поправимо, правда ж? Сухенька погода, як нам потрібно. Розпочинаємо одразу ж. Підемо ми зі сторони, де чисте поле, а не де... Хоча з пагорба то нам навіть краще. Ага, ми там не можемо розмістити машини облогові. Ну тоді ні. Ми просто можемо не встигнути доїхати, ми краще... Краще ми їх з цього боку виставимо ось так. Попереду них виставимо всіх наших лучників. Ось так от. Ще є вершники, лучники шикарні. І купа-купа піхоти буде позаду. Так, але не так. Центр займуть гопліти. А фланги в нас займуть наші сокирники молоді. І кучеряві. Так, сюди. Полководець, там більше нікого не залишилося. Тут всі. Так, а вони виходять до нас. Нехай виходять. Нам краще ж навіть, що вони виходять до нас, тому що їм гаплик. Ми, якщо ми станемо нашими катапультами і як почнемо обстрілювати, і в них шансів взагалі жодних не буде. Так, ви будете прикривати все це діло. Одразу ж. Ну, бо гопліти дуже неповороткі. І першим ділом ми б'ємо по полководцю, по царських катафрактах. Можна вімкнути вибухові снаряди, але, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, саме ефективне це звичайні каменюки. Чи ні? Так, пращики. Та, здається, там просто треба звичайні. Або давайте спробуємо палаючі снаряди. Палаючі просто зносять ще весь ряд. Вони їх підпалюють весь ряд і все. І вони всі палають. Нехай буде тоді. Так, пращики почали перестрілку. Так, палаючих пострілів нам не треба. Вершники, лучники. Так, все, ці продовжують бити по полководцю. Полководця треба знищити. Оці молодці гарно. Встали, вернулись, встали. Що там? Мінус пращики, да, зараз будуть. 47. 43. Ні, ну в нас теж є втрати, я не сперечаюся, але... Куди ці катафракти біжать? Нехай. Нехай буде так, як ви хочете, пацани. Дуже дивно, що вони стали спиною до нас. Ну, зараз наш полководець гепне по їхньому полководцю, та й все. Назад, назад, назад. Нашого воєначальника напали. Тут скоріше навпаки. Відходим. Так, пацани, ви в атаку.
ми втратили через мою неуважність купу стрілецької піхоти. Так, там полководець втікає, пацани. Переприцільтесь, будь ласка, оттуди. Опа, там рознесли їхніх цих, розвертаємось сюди. Гарно, гарно, гарно. Ні, ну генерала я, звісно ж, не кину. Вперед. Свого. Так, сюди. От розстрілюйте. Полководець зараз нас буде в тил влітати ось цим пацанам, які тут наче перемагають, ну вони так думають. Але зараз вони будуть відхватувати. Так, замість палаючих звичайні кам'яні. Так, вони хочуть атакувати наших вершників-лучників. Так, сюди. Ви побачите битву трохи по-іншому, як завжди. Тут є, буде на що подивитися, я впевнений. Битва тут буде дуже гарна. Наші бігуть з поля бою. Так, це наші ті. Молоді сокирники, це не страшно, що вони біжать. Так, цих добиваємо. А полководець, типу, майже вбитий, да? А, вони всі розбігаються, ворожі війська. Так, добиваємо цих. Катапульти відстріляли. Цікаво, скільки вони набили. Так, добиваємо туди. Полководець добиває всіх, хто спробує втікати. Арчер відходять. Ті там когось нас догнали. Так, ці ще не знищені, але вже майже. Ну і все. Важка перемога, ну але перемога є перемога. Так, катапульти настріляли по 100 пацанів. Ага. Так, 590 втратили ми, в них майже повністю знищена армія. Відпускаємо. І зараз доб'ємо одразу ж. Отак от. До побачення, так би мовити. Також відпускаємо. Це наш правитель тут. Він же сюди дістався, він такий довгий маршрут зробив, наш правитель. Так, і він вкачався. Він вкачався, він може бути так. Доблесть другого рівня дасть громадський порядок більший і ще один перк, який можна використовувати. Можна дипломатичні відносини зі всіма фракціями плюс 3. Штраф до чужих культур мінус 5%. Це цікава штука. Давайте візьмемо. І це, можливо, дозволить нам торгівлю заключити з більшою кількістю фракцій, відповідно, і більше грошей отримати. Ні, нічого не помінялося. Арверни, Галатія. Ні-а. А, до речі, це може подіяти через хід, тому що тут, а як, ти щось робиш, і воно діє на наступний хід, до речі, як варіант, так. Ті війська виходять сюди. Цих ми об'єднуємо, на що нам їх тримати. Так само можна одних пращиків об'єднати. І просто найняти нових. Ось так, раз-раз. Ще можна кавалерії взяти загін. Ну, в принципі, для нас воно буде класно. А Трапезунд... А, то не є велике місто. І Армосата теж не є велике місто. Тим паче, Армосата нам якраз треба для того, щоб тут був порядок. Так, в нас є трохи золота. Ми можемо взяти теж сюди
Ось так от. Загін сокирників, ну, що був. Тут візьмемо в облогу, тут візьмемо в облогу, сюди підтягнемо наш флот, напевне. Чи ні? Нащо ним ризикувати, правильно, не будемо цього робити. Тут армія, яка контролить цю провінцію, є. Нам тут розібралося, значить, будуємо тут тепер. Ось це. Передмістя. Будуємо передмістя, це нам буде давати більше прибутків. А гроші нам потрібні. І гроші нам потрібні завжди. Цей агент. А в принципі, нам там і не треба другого шпигуна, нехай йде розвідує карту тут. По великому рахунку, ми і так їх мали б перемогти. У них немає потужних. Тут яка фішка? Тут, якщо в тебе нема центрального міста, шанс того, що ти будеш наймати хороші війська, не такий вже й великий. Бо треба інші будівлі тобі будувати. У них, бачите, тільки конюшні є і все. І там, не знаю, чому вони їх набудували. Ну, менше з тим, кінчаємо хід і зараз підемо продавлювати їх в Трапезунді і в Армосаті. Яка штука, вони з'єднали ті дві армії, що мають, і пішли на нашу армію. Ми відступаємо, тому що я сумніваюся, що ми просто встоїмо проти них. Так, Галатія і Пергам припинили війну, чума в Сиракені. Так, тепер ось ці війська йдуть сюди на облогу. І в нас. Ху-ху-ху-ху, ніфіга собі. Персидські гопліти, цокирники. Так, ми беремо в облогу. По найманцях ми наймем найманців. Я думаю, візьмемо кінних лучників. Ні, не кінних лучників. Нам треба загін. Візьмемо загін ось цих і два загона кінних лучників. А ці відріжуть. А, ми, бачите, не можемо побігти, бо ну, не можемо до них досягнути. Коротше, наступна серія почнеться з штурму Армосата. Тож, на цьому будемо завершувати. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, писати коментарі та підписуватись на канал, якщо ще не підписані. Вірте в наші Збройні Сили, вірте в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!